О 14-й годині на Майдані Воля вишикувались пластуни. Зараз відбувається построєння лави для відкриття пластового року. У нас будуть іменовуватись розвідувачки, вірлиці, переведення новацтва в юнацтво, пластуни-прихильники будуть іменовуватися. Захід розпочинається з молитви. Сьогодні 12 пластунів-новаків перевели в пластуни-юнаки. Вони тепер стають старшими на цілий рік, будуть їздити в табори, де будуть спати в наметах, де будуть виконувати повністю те, що роблять старші діти. 10-річній Анастасії Безпалько також пов'язали хустку. Я була в новацтві і я стала в юнацтві. Я дуже-дуже рада. Для мене пласт – це означає це гордість. Це я дуже ньому рада і я його дуже люблю. Тривав захід годину. Світлана Лазорик, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.